Перед початком засідання, на якому розглядали запобіжний захід підозрюваному, Дмитро Носов журналістам розповів. Я не погоджуюся з жодним словом. Все, що вказано в підозрі, це все брехня. Події, які там викладені, не відбувались. Це все робиться з метою, щоб відволікти увагу від злочину, який ми чесно розслідуємо. Йдеться про справу викриття майнінгової ферми у Вітовському районі області, яка працювала із незаконним підключенням до електромережі, чим державі нанесено збитків на понад 6 мільйонів гривень. Людина, яка фігурує у цій справі як адміністратор ферми і написала заяву про зловживання службовими повноваженнями та побиття його поліцейськими. Чоловік говорить, у такий спосіб правоохоронці вибивали з нього покази. Зараз його інтереси представляє слідство та прокурор. Ми звернулися в суд з клопотанням про обрання запобіжного заходу підозрюваного у вигляді тримання під вартою без внесення застави, тому що злочин є насильственним, тому і наша позиція будемо відстоювати. Для всіх чотирьох фігурантів вказаного кримінального провадження буде ініціюватися запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Клопотання вже знаходиться в суді. Тому що в ході досудового розслідування встановлено наявність ризиків, які обґрунтовують саме такий запобіжний захід. З боку захисту підозрюваного Дмитра Носова до справи додали матеріали, серед яких позитивна характеристика з місця роботи, відомості про участь в операції об'єднаних сил тощо. Прокурор наголосив, що тримання під вартою – це єдиний запобіжний захід, який допоможе не втручатися діючим поліцейським у слідство. Розпочались дебати. Прокурор Михайло Коніщук продублював ризики з акцентом на ймовірність впливу на свідків, слідство та переховування. Захист зі свого боку все спростовує. Суддя Жанна Павлова пішла до нарадчої кімнати. Після оголошує резолютивну частину. За ознаками кримінального правопорушення передбачено частини 2 статті 365 Кримінального кодексу України про обрання запобіжного заходу вигляді тримання під вартою відносно Носова Дмитра Володимировича задовольнити, застосувати до Носова Дмитра Володимировича 1 березня 77 року народження уродженця міста Артемівськ Донецької області. Підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Ухвала слідчого судді в частині тримання під вартою Носова Дмитра Володимировича діє до 25.07.2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів дня її проголошення. Ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення. Все, пацани, давайте, удачі, держите. Давай, удачі. Нагадаємо, у березні 2020 року правоохоронці під час обшуку за фактом викрадення електроенергії виявили та вилучили обладнання для майнінгу криптовалют та незаконно встановлений трансформатор. Потім, 21 квітня 2020 року, поліцейські провели обшуки у громадянина, який, за версією слідства, був причетний до злочину та адміністрував вказане обладнання. Після обшуку чоловіка доставили до відділення поліції, де, як він стверджує, його побили. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.